Ну все. Далі ось так от пішки продираюсь. Природовідіння, другий клас. Для мене є тут погані новини. Щось дуже погіршується погода. Наступний день життя на землі. Їду в сторону Черкаської області по Кропивницькій області. Позаду приблизно вже 10 кілометрів. Попереду 2 села. Після чого буквально 10 кілометрів і Черкаська область, далі Чигирин, Черкаси, Канів, Київ. Але не доїжджаючи кілометрів 10, я звертаю вглиб і їду в село під назвою Семигір'я. Від цього села вже ще менше до Черкаської області, близько 3-5 кілометрів максимум. Їду з зустрічно-боковим вітром потроху, 10-12 кілометрів, повільно, але стабільно. Всього в кращому випадку, якщо все вийде, за день буде 70-75 кілометрів. А може піти не зовсім по плану все, то тоді вже під 100 кілометрів. В село буду заїжджати з тупіка, фактичного тупіка. Я був там один-єдиний раз, близько року тому назад, і ледве вийшов по хащам з цієї сторони на дорогу на Черкаси, Кременчук. Тому заїжджаю з тупіка, а виїду, можливо, по полям. На 2025 рік, не знаю, як рахувалося, але вказано, до 12 осіб проживає в цьому селі. Подивимось. Село Велика Андрусівка. Дійсно велике село. Село на березі Кременчуцького водосховища. В селі є невеликий супермаркет, оптовичок. Це добре. Зараз заїду трохи, прикуплюсь поїсти дорогу. Кременчуцьке водосховище. 2 острови видно, поменше і побільше. І кінець села Велика Андрусівка. Виїхав з села Велика Андрусівка, зараз стою на перекуси і трохи відпочити. На 50 гривень докупив води негазованої, бо на всякий випадок не так багато взяв. Батончик і сосиска кість. Але це все буде пізніше, після села Семигір'я. Зараз буду їсти те, що з дому взяв. 2 батончика таких. 2 банани. Їм, набираюсь енергії і їду далі.
Село Калантаїв. Повертаю в нього, знаку немає на в'їзді. Фух, всього будинки які вже відразу на в'їзді. Всього 25 кілометрів проїхав. Бо важка дорога в сторону Черкас, то вгору, то вниз. Покриття дуже погано. Коротше, да, нічого. Будинок за будинком покинуть. Жах. І вже 2:30, в 6 буде темно. Ще треба доїхати до кінцевого села. Проїхати, показати його. Хоча б до темна це встигнути. Все погано в селі Калантаїв. Хоча так з карти дивишся і не схоже на маленьке село. Але дуже багато покинутих хат. Вон стоять дві косулі, оленя хто. Далі черед. Зараз будуть бігти, все. Побігли. Які гарні. Прямо тут були. В посадці. Деруся до села. Хащі. Бруківка була, звернула туди кудись Черкаську область. В низинах трохи грязі помісив. Далі ось така дорога. Ще поки є, вона потім поверне, а далі вже тільки пішки. Наближаюсь потроху до села Семигір'я. Ну все. Більш-менш дорога закінчилась, яку проклали сільхозтехніка. Далі ось так от пішки продираюсь. Може кілометр десь до початку села по хащам. Семигір'я село, як я казав, у 25-му році, тобто зараз, до 12 осіб проживає. У 80-х зазначається, як було велике село. Можливо, ну, 2 вулиці там. І 200 плюс було проживаючих осіб. Швиденько заглянув ще в Вікіпедії по історії, вже перед самим виїздом, то не пам'ятаю зараз я письменника, в своєму романі він зазначав не раз про це село. Я так не скажу точно, пам'ятаю щось про боротьбу з радянською владою, про більшовиків, що 9 чи 7 осіб жителів цього села Семигір'я загинуло, їх чи спалили, чи щось. Радянська влада, ось. Таке було. Продираюсь потроху. Ну що ж, дістався села. Це вулиця Миру. І паралельно далі буде ще вулиця Зелена. Колодязь перший і перші будинки. От в такому стані. І сусідський такий самий. Але кирпич видно. Вулиця Миру. Поглиблююсь в село потроху. Починає крапати дощ. Недобре це. Побачив на горі і піднявся ось такий будинок. Гарний, з черепицею такою. Я відчуваю запах корови. Тут, напевно, ага, да. Кози тут.
Ось такий будиночок. Тут худобу якісь сусіди вже тримають. Овечики. Гарно. Але навколо, як бачите, вже все тут під сільхозкультури. Вже навколо дім не підступитися. Отак от йду. Навколо ліса. Колись тут річка була, але вже замулилось видно, бо навколо поля. Тільки очерет залишився. І відразу недалеко вже залишки. Дуже давно воно покинуте, завалене. Одні дрова. Сподіваюсь, дощ не буде посилюватись, бо щось мені не подобається початок. Наступний будинок. Ось вулиця йде, мені далі туди. От зараз зайду. Розвалене. Фільм «Я легенда». Хто бачив? Це таке. Тварини бігають, птиці тут живуть. Однакове планування, до речі. Минуле відео, та всі будинки такі, як мінімум в цьому регіоні. Однакове планування будинку. Трохи піднявся, ось теж залишки. Оце рівень закинутись. Все, що залишилось від будинку. Машина стоїть, хтось приїхав додому. Старенька хата. Ось така тут криниця. Робоча, користується. Я думаю, вода тут точно є, низина. Ось такий будинок на горі. Щось гудить так. Схоже на вертоліт. Сарай. Темінь. Піч розбита, звісно ж. І велика кімната основна. Матрас, капелюх. Що такого? Рухаємось далі по селу. Наступний сусідський будинок. І там навпроти в такому самому стані. Далі будинок. Його стан.
Тут все в селі Семигір'я в жахливому стані. Нема надії ніякої. Ці 12 осіб, я думаю, доживають своє життя тут. Наступний будинок. Тут під очеретом навіть був. Наступний будинок по дорозі. Стан як завжди. І далі он бачу ще відразу поруч. Наступний будинок. Скільки тут покинутих будинків саме в такому стані, це жах. То відео якось треба називати чарівне і жахливе село. Жахливе по зрозумілим причинам. Но чарівне за природу. Тут дуже гарно навкруги. Так, звернув на вулицю під назвою Зелена. Ось такий тут прямо добротний власник. Ведеться щось спостереження. Ні, ну правильно, що пишуть. Але шкода, що це так. Люди вимушені писати, клеїти оголошення на вікнах, не бити щось. Ось так от. Зараз трохи пройдусь по цій вулиці Зелена і повернусь на вулицю Миру. Тут те саме. Все те саме. Ще так моторошно це все виглядає. Наступна хата. Скільки їх. І навпроти там взагалі тільки стіни залишилися. Жах. І для мене є тут погані новини. Щось дуже погіршується погода. Вітер піднімається. Все це до дощу. Ось кінець села. З однієї сторони. Знову ж таки така галявина. Хтось тут займається. Там стіни. Одні стіни. Тут вже такий добротний будинок. Підвал з кирпича. Розбита піч. Як був би сильніший дощ, то напевно тут би перечекав, але поки він щось так просто моросить, думаю, поки ще буду їхати, може пройде. Далі розвалений наступний будинок. Тут взагалі темнота, я тут навіть з ліхтариком нічого не покажу, але я бачу, що пусті кімнати і розбита піч. Нічого дивного. Літня кухня, напевно, була. Там підвал бачу. Труд людей летом. Природоведение. Другий клас. «88-й рік. Вітер піднімається. Там старенька хата, жила там дах. Далі теж покинуто. Тут часу не вистачить кожну показувати, а це буквально кожна хата така.
Ну от, до речі, видно стан, що тут вже дійсно живуть. Це перший такий прямо будинок повноцінний, я б сказав, сільський. Доглянутий. І за ним вже далі класична хата стара. Дорога трохи покращилася. А дощ потроху посилюється. Ще теж покинуте повністю подвір'я. Далі будинок за будинком. Один, другий. Вже порожнє, все повитягано. Посилюється дощ. Що робити, не розумію. Не хочеться тут застрягти, бо наскільки він. Ось покинута хата. Тут живуть, наче мінімум такі більш доглянуті. Закинуте. От з цієї сторони пішли такі, як дачки собі зробили. Колодязь. До речі, кам'янка дорога. Ось тут непоганий будинок. Вже завалюється. Далі. А це негода. Починається. Буду вже чекати прямо ливня. І тоді вже буду шукати хатину, якщо знайду щось. Будинок за будинком покинуть. Зараз такі будинки покраще стали. Але покинуті ж видно. Ні стіни. Ну і все. Оце я так розумію виїзд з села. Кінець вулиці Мирна. Зараз можливо ще трохи буквально повернуся на вулицю Зелена і буду думати, як вирушати додому. Ось доглянути подвір'я гарно. Ну десь, да, ще на тій вулиці там прикинути. І десь воно 12 осіб назбирається на сьогодні. Далі ось хатинка старенька. І далі, то скоріше вже сарай. Розбита піч раз і розбита піч два. Сусідський будинок відразу ось. Сарайчики, підвал. Ось такий фундамент навіть. 1967 рік. Будинок. Ого, з тої сторони, напевно. Двері якось ще через вікно закрили. Я і лізти тоді не буду. Які тут зарослі, може. Джунглі. Так, ну і напевно це вже останні точно будинки. Перші розвалені. І відразу друга хата. Не бачу сенсу туди йти. І так само на сусідню цю вулицю Зелену. Я одну частину цієї вулиці проїхав, іншу не бачу сенсу просто. Я впевнений, там все те саме. Тому, ну якось так. Ось такий стан села, стан будинків. На цьому село Семигір'я завершено. Далі в мене переді мною серйозне питання, що його робити. Дорога з села
далі на Глинськ і назад по асфальту додому. Але загальний кілометраж вийде під 100. Або скорочувати через поля кілометрів 15. Скоротити буде 70-75 загальний маршрут. Але там питання, чи є туди дорога, вона то пропадає, то з супутника важко все це огледіти. Але головна проблема, що дощ пішов. Зараз відпочину і подумаю і вирішу, що робити далі. Ну що ж, я вирішив скорочувати. Як не дивно для мене. Трохи зараз тут топчуся, ну в принципі можна по траві, тут можна взагалі без проблем їхати. Тут головна проблема, що перші 3-5 кілометрів треба дивитись, де там ці тропи, бо не видно зі спутника, вона там далі зникає. А далі вже видно зі спутника чітко дорогу. Я вийду, до речі, де останнє відео, село Вищепанівка, там відразу поруч. Так що, сподіваюсь, все вийде. Спутник, ще інтернет би стабільний, якщо був, може втрачати зі мною зв'язок, тому якось буду продиратися. Такі тут краєвиди, дощ наче вже все проходить, доїдаю, до речі, козирку тісню. Треба перед шляхом назад набратися енергії. Сподіваюсь, все буде добре, без казусів, бо дійсно тут ключове вже цей дощ, який знову починається. Ось така краса. Сонце виходить, циклон туди далі пішов. Вон, до речі, радуга ледве видно поки. Пройдуся, розмину ноги. Буду їхати 15 кілометрів по полям. Мені треба до асфальту і до темряви. Трохи менше, ну хай, да, круглимо. 2 години в мене є на це. І сліпий дощ. Раз, два, три, побіла. І перед цим один великий прям з посадки переді мною вибіг. Це тут фауна. Ну і да, я їду по асфальту. Звідки він взявся, я не розумію. Тут зі спутника його не видно взагалі, тут ледве якась тропинка така була пробита. А виїхав на асфальт і їду. Зараз спускаюсь туди вниз в балку. Якось її треба перейти і он там видно купа напрямів від машин, мені наверх і далі через поля, далі буде вже краще.